Верховина Ресорт – перший і наразі єдиний п'ятизірковий готель – прикрасив туристичну мапу Закарпаття. Важливе досягнення у сфері готельно-туристичного бізнесу Закарпаття. По-перше, це престижно. По-друге, це для туристично-готельної галузі Закарпаття – це дуже такий вагомий крок. 5 зірок присвоюється відповідно державним стандартам України. Там є чіткий перелік вимог. І вимоги до будівлі, забезпечення електроенергією, водопостачання, водовідведення, очисні споруди, робота ліфтів безперебійна, робота пральні, мусить бути перукарня, мусить бути зони для відновлення організму, такі як басейн, спа, як тренажерний зал, комплектація номерів. Курорт преміум-класу у мальовничому куточку на вершині гори біля Невицького замку полонив серця гостей. Природа є історія. І така вже вікова історія. Плюс у нас з'явився сервіс і хороші готелі, чого не вистачало. Просто вау. Територія ці, особливо мене вразили скляні переходи, дуже красиво. Заїхали сюди, це як другий світ. Дуже гарно. Дуже гарно, дуже. Нам дуже сподобалось. Басейн, особливо цей на обриві цьому. Коли я побачила, кажу, це просто закарпатський Балі. 77 номерів для комфортного проживання, для ділових зустрічей, конференц-зал та кімната перемовин, а також усе для відпочинку душі і тіла. 2 басейни, обидва з підігрівом, що в цілому абсолютно є комфортним відпочивати там будь-яку пору року. 1 з басейнів внутрішнім, розміром 25 метрів в довжину і неймовірним видом в ліс та геометрію в дизайні. Інший зовнішній. На даху даного корпусу розташована літня гриль-тераса для засмаги, з якої відкривається неймовірний вид зони галереї спа. Її унікальний світ саун пропонує повний релакс, оздоровлення та відпочинок в ексклюзивно спроєктованих та оснащених відповідно до останніх тенденцій спа-кімнатах, басейні та зоні відпочинку з шезлонгом. 2 ресторани, кілька барів та літні тераси. Тут задовільнять усі гастрономічні забаганки. Ми беремо саме найкраще з різних кухонь світу і потім втілюємо у життя з перспективи свого досвіду, в першу чергу. Наш основний і самий головний пріоритет – це якісні продукти і поєднання небанальних та цікавих смаків. Кожен гість для нас є особливим і бажаним. Ми стараємося підтримувати високий рівень обслуговування і створюємо для наших гостей особливу атмосферу. Подбали і про оздоровлення гостей. Ексклюзивне курортне лікування у медичному центрі. Medical Gallery, де ми виконуємо сучасні фізіо- та бальнеопроцедури. Це більше 100 видів процедур в приміщенні загальною площею 700 метрів квадратних. Фізіопроцедури проводяться після огляду спеціалістом на апаратах преміум-класу. Ласкаво просимо всіх світ комфорта, здоров'я та краси. Бездоганний стиль та високий рівень сервісу забезпечує ціла команда. Це сотня професіоналів. 37 років, як я працюю на Верховині. Потім була перестройка, і ви бачите, яка перестройка на даний момент. Я можу просто порівняти ту Верховину і цю Верховину. Це не зрівняно. Зараз це дійсно високий рівень. Високий рівень, стандарти європейські. Шукайте якісний відпочинок та незабутні враження вам сюди, у 5-зірковий Верховина Ресорт.